Покласти квіти та вшанувати пам'ять загиблих внаслідок Чорнобильської трагедії, яка сталася 37 років тому, прийшла колишня медсестра Ніна Надвірняк. Її відрядили у Чорнобиль після аварії. Була в Чорнобилі непосередньо, бригада така була Хмельницької області. Як ми нас завезли в Чорнобиль самий, в районну больницю, і ми там обслідували всіх. Це вже пройшов рік після аварії. І ми всіх, всі до нас, 200 чоловік кожен день було, це було таке. Нас тоділи в воєнну форму. То, що це вже було знати, що це без послідстві так не пройде. У Чорнобилі, каже, жінка працювала в лабораторії і жила в одній з будівель, яку облаштували спеціально для медперсоналу. Робили загальний аналіз крові, ну кому там треба, ми що робили, ну це рідко. Основне робили загальний аналіз крові, читали тромбоцити, формулу, як положено. Ну, були такі люди, що вже вони були, то їх відстраняли від роботи. Ну, така була робота, цілий місяць. Там помили пару домів в Чорнобилі самому, і ми там жили, і там столова була. До вшанування пам'яті долучилися й студенти Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Ми сюди прийшли, щоб вшанувати пам'ять катастрофи атомної, всіх тих, хто боролися, так сказати, з невидимим ворогом. Це було багато жертв, це взагалі дуже страшна катастрофа. Я взагалі не знаю, як тоді люди це пережили. Як на мене, це реально дуже страшно. Ми знаємо, що ця проблема сталася давно, але ми маємо також знати, що про неї не можна забувати, адже саркофаг над енергоблоком завжди потребує нагляду та ремонту, і ми маємо розповсюджувати інформацію про цю проблему, про цю аварію. Двічі на рік отримують матеріальну допомогу ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які нині проживають у Хмельницькій тергромаді, каже заступник міського голови Михайло Кривак. На даний момент в нашій громаді проживає 756 ліквідаторів аварії на Чорнобильській електростанції. У нас є програма піклування, завдяки якій ми можемо допомагати різним категоріям громадян, в тому числі ліквідаторам Чорнобильської аварії. Щороку ці люди отримують допомогу з міського бюджету, як до дня, в який відбулася аварія, тобто 26 квітня, так і у грудні, коли ми відзначаємо річницю встановлення саркофагу над Чорнобильською електростанцією. За словами заступника директора Департаменту соціального захисту населення Вадима Маруняка, на території Хмельницької області проживає 7200 громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. 4500 із них – ліквідатори. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.